У нас є своїх дві машини, і ми ще отримали дві. Нам достатньо для роботи на виробництві. Ви бачите, вони є різної потужності, тому що вони призначені для різних лабораторних робіт. Це Людмила Скриник розповідає про нові м'ясорубки, які коледж отримав для лабораторії технологія приготування їжі. Говорить, обирали сучасну кухонну техніку. Кухня лабораторія технології приготування їжі, вона функціонувала завжди. Але у нас було недостатньо сучасного обладнання, яке б давало можливість нам готувати фахівців в реаліях виробництва. Те, чого зараз на сьогоднішній час взагалі дуже є таким, знаєте, суттєвим. У кухні лабораторії, каже Людмила Скриник, оновили усі плити. Тепер тут 12 робочих місць. Ці 12 робочих місць повністю забезпечені всім необхідним малогабаритним устаткуванням. На одне робоче місце у нас іде це взбивальні машини, кухонні машини, блендери погружні. Значить, на два робочих місця це у нас іде електричні плити. Зверніть увагу, просто вони у нас є професійними. Значить, кожен має дві конфорки для того, щоб був сильний і слабий нагрів для технологічного процесу. У переліку техніки – індукційна плита, два нові холодильники, двосекційна жарова шафа, кухонні машини та дві електричні м'ясорубки. Вперше тут з'явилася кавоварка, яка готує каву із цілих зерен та обладнання для гриля. Для того, щоб наші студенти були конкурентоспроможними на ринку праці, вони повинні вміти володіти цією технікою, щоб їм не було в новинку, коли вони приходять на виробництво і бачать його перший раз. Із усього кухонного обладнання найдорожчою є ось ця конвекційна піч. Її вартість – 100 тисяч гривень. На ній можна готувати, як на плиті. Це перша конвекційна піч у лабораторії, каже Людмила Скриник. У ній можна випікати, тушкувати та припускати різні страви. Такі не в усіх кропивницьких ресторанах. Працювали ми тут на різному обладнанні. Це були як пароварки, так були різні печі, плити. На новому обладнанні працювати значно легше і навіть цікавіше, тому що це щось нове. Ми пробуємо нові можливості, які в майбутньому дадуть нам зробити перший крок легше. Вартість обладнання – понад мільйон гривень, говорить директорка закладу Тетяна Барна. Було спеціальне рішення, постанова, вірніше, Кабінету міністрів, і це були цільові кошти в сумі 1 мільйон 164 тисячі гривень. Плюс ми ще отримали від нашого обласного бюджету, як співфінансування, на цю суму 34 тисячі гривень. Тому в загальному підсумку це десь 1 200 000 було отримано коштів на придбання обладнання. Навчальний заклад існує з 1967 року. Я так думаю, що коли запускалася ця кухня-лабораторія в той час, і більше нового обладнання, от такої модернізації, такої не було. На цій кухні майбутні техніки, технологи приготування їжі готують щодня від 4 до 6 годин. Їх у коледжі понад 2 сотні. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.